Криптовалютную ферму накрыли в столице на заводе «Квазар». Изъяли более 400 слотов специального оборудования. Деньги от майнинга переводили на оккупированную часть Донбасса, так утверждает главный военный прокурор Анатолий Матиас. По его словам, правоохранители изъяли документы, подтверждающие, что деньги шли на закупку оружия и информационную войну против Украины. Была припинена деятельность, пов'язана з використанням обладнання для добування криптовалют, частина коштів, з яких через електронні гаманці Kiwi та Яндекс гроші, які офіційно заборонені на території України, скеровувалася для фінансування незаконних збройних формувань ЛНР і ДНР, було вилучено ноутбуки, системні блоки, документи, в тому числі, які підтверджують перерахування коштів на територію з банківськими реквізитами Російської Федерації.